Поставив керувати підприємством представницю з Полтавщини, а сам проживав у Туреччині. Гроші надсилав, іноді навідувався. Через деякий час керуюча навмисно почала брати позики в одного підприємця, нібито на потреби, але при цьому нічого не повідомила. Говорить Денісхан Атіла. 4 роки тому я приїхав і купив млин. Хотів працювати, але шахраї хотіли забрати. Останній раз 2 роки тому я домовився з однією людиною і поставив її директором. І поручив їй вести всі наші справи та бізнес на спільне благо. На жаль, вона так, як і попередні, зі мною вчинила непорядно і організувала схему, як в мене відібрати млин. А через деякий час позов до суду про стягнення коштів. Тим часом власник не в курсі ситуації. 11.03.2019 до господарчого суду Полтавської області надійшла заява фізичної особи-підприємця Богдана – стягувач, про видачу судового наказу про стягнення з приватного підприємства «Карлівка Млин» 173 200 гривень заборгованості внаслідок невиконання грошового зобов'язання за договором про надання поворотної фінансової допомоги. Не ставлячи до відома власника, вони видали 2 накази, сфальсифікували. І коли я відбив ці 2 судові накази через суди, нарешті вони вдалися до рейдерського захоплення. Головний фактор – незнання мови та довірливість Денісхана Атіли, говорить Василь Ковальчук. І на той момент власність громадянина Туреччини уже й не його. Своєрідна схема викрадення підприємства. Рейдерське захоплення відбулося вночі. Охорону зняли, адже приміщення орендує Денісхан Атіла і привели туди працівників з болгарками. За наказом колишньої директорки її спільника не впускали на територію підприємства власника. І на його очах почали руйнувати млин, різати на метал та варварськи розбивати установки, розповідає Василь Ковальчук. І нанесли шкоди на 70% десь орієнтовно. Таким чином, нам надоїла бездіяльність нашої влади. Зараз ми їдемо в посольство, ми піднімаємо це питання, хай турецька сторона буде виставляти ноти нашому уряду в зв'язку з тим, що поліція не спрацювала належним чином, під час стояла і дивилася, як практично знищують майно громадянина Туреччини. Від вашої країни я прошу справедливості до мене, як до громадянина Туреччини і до моєї родини. Наразі справа перейшла у судову площину. Днями пройшло засідання. Суддя наклав арешт на приміщення та знищене майно. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».